вітання з Харківщини. Зараз працюємо в Дергачівській громаді, місто Дергачі. Тут місто повертається до життя. Голова громади В'ячеслав Задоренко. Да, вони великі молодці і знайшли кошти з міського бюджету і, звичайно, отримали субвенції. І співфінансування роблять дороги для людей, щоб... Бо Дергачівщина найбільше одна з найбільш постраждалих громад на Харківщині. Тут і зараз в Дергачівській громаді постійні обстріли. Є частина прилегла до державного кордону, де і ствольна артилерія б'є. Ну, а голова громади разом з керівниками допомагають людям. Є питання, які ще потрібно нам допомогти, бо не вистачає коштів на ремонт центральної дороги. Будемо також звертатися до агентства відновлення, щоб було співфінансування, щоб зробити центральну дорогу в місті. А так? Ну, сьогодні ми розуміємо, що коштів на те, щоб всі асфальтувати дороги, в бюджеті немає, тому винайшли таку можливість під асфальтоукачик рівномірно розсипати щебінь піщано-щебеневу суміш, катком вона закатується, воно стягується в монолит. Ремонт такої дороги виходить десь порядка 200 тисяч гривень, це десь 300-350 метрів дороги. І таким чином ми маємо сьогодні можливість майже всі ґрунтові дороги поремонтувати, надати людям можливість, щоб вони не по грязюки ходили, а пересувалися ж таки нормальними чистими дорогами. А при наявності коштів ми обов'язково будемо потім покривати асфальтом. Да, це якраз той, да, якраз те, що часто запитують люди, бо і в Богодухові, і в Люботині є проблема. Ґрунтові дороги проходять по селищу. І асфальт покласти одразу, це, ну, буде дуже дорого і неможливо все зробити, але от якраз в Дергачівській громаді значний вихід. Пройшла машина одна, цементну суміш разом з щебнем, а потім каток іде і вже машини можуть сьогодні їздити тут. Все можна і ходити не по грязюці. І місцеві мешканці бачать, що про них громада дбає, держава дбає. Да, ми дякуємо Павлу Миколаївичу, народному депутату, за підтримку. Моєї тут підтримки тільки те, що, що часто до них приїжджаю. А видали людям гуманітарну допомогу. Сьогодні поспілкувалися з громадянами. То зараз ми трошки... Поспілкувалися з громадянами і по програмі відновлення житла незабаром запрацюється. Програма наш 10 травня вже працює, але є певні складнощі. Дуже багато заявок, дуже багато було руйнувань, але завдання президента, щоб всі люди взимку зайшли в своє відновлене житло. Поспілкувалися із службою у справах дітей. Створено в громаді 5 прийомних сімей. Але це все рівно недостатньо. А це той приклад, коли міська рада може створювати прийомні сім'ї, але кажуть, що немає бажаючих зараз, тому що це зона активних бойових дій і не всі готові до цього. Також є проблеми, коли дітей вилучають з небезпеки, а вилучення є, немає куди розміщувати дітей. І тому, саме тому в нас в Харківській області діти опиняються в лікарнях, бо не вистачає сімейних форм виховання, закладів для того, щоб діти тимчасово перебували, поки будуть розбиратися з батьками, з причинами, скажімо так, вилучення. Працюємо далі. Зараз ще поїздимо по громаді. Разом до перемоги, слава Україні! Гарних вихідних. Розумію, що вихідних сьогодні ні в кого немає, тому наскільки це можливо. Дякую. Всім до зустрічі.